Коли в серцях, головах, в душах у людей не було України, то там завелася сепаратистська зараза. Там благодатний ґрунт дістав майбутній російський окупант. І так ми втратили Крим, втратили Донбас, втратили тимчасово, бо ми його обов'язково відвоюємо. Але там, де не було української мови, там, де не було українського духу, поваги до історії і до всього того, що і є Україна, там сепаратистська зараза торувала собі шлях якнайшвидше і якнайкраще. Ось 8 листопада набув чинності другий етап дії українських квот на радіо. Коли я ініціював це питання, на початку 2016 року квота українських пісень на мережевих радіостанціях була аж 5%. Зараз ця квота сягнула 32% в середньому по всій країні. Це при тому, що тільки від 8 листопада ми вийшли на другий етап, і вона номінально збільшилася, ця квота, від 25 до 30. А радіо вже перевиконує ці українські квоти. По-друге, в Україні весь час був вал літератури, яка друкувалася в Росії, та ще й проти нас. Ми ухвалили закон про захист українського книжкового ринку, одним із ініціаторів, в уряді якого був я, і який тепер міцно захищає всі магазини, всі мережі розповсюдження, бо є експертна комісія, яка перевіряє кожну книжку, яка хоче бути імпортована з Росії на підставі попередньої заявки. І є перші результати. Ось громадський рух «Простір свободи» провів останнє опитування, як змінився книжковий ринок. В десятки разів впав імпорт з Російської Федерації. Правильно, ми самі вміємо друкувати книжки. Ми самі можемо перекладати з англійської, з французької на українську і продавати тут нашим українським споживачам. І 70% у загальному тиражі тепер уже книга видана українською мовою. Це реальні результати нашої з вами ініціативи і роботи конкретних законів. Третя річ, зовсім недавно вона була ухвалена всіма нами. Пам'ятаєте, за один раз комітет Княжицького розглянув це питання, ми внесли, Андрій Парубій поставив, фракція наша наполягла, колеги підтримали, і в першому читанні, і в цілому прийняли закон, зміни до закону про гастрольну діяльність. Президент підписав його, до речі, вже оперативно. Тепер цьому покладено край, ухвалено закон. Якщо якийсь гастрольний організатор не бачить свого заходу без русських, ну не бачить і все. Мало йому наших, мало західних, треба русських запрошувати. Все повідомляє Службу безпеки. За 30 днів до заходу. І вона перевірить, що це за русський, співав він чи не співав в Криму, як перетинав кордон і що взагалі говорив. І вже тільки з початку кампанії по реалізації цього закону в 15 разів зменшились всі заявки на запрошення сюди цих російських виконавців. Від великих майданчиків до маленьких нічних клубів. Оце з вами, оце нам з вами ще одні результати нашої спільної роботи. Ну і на завершення. Велика тема – підтримка кіно. Перший уряд, який взагалі спромігся підняти цю тему, це був уряд Яценюка. Тільки 2014 року вдалося підняти це питання. І не дивлячись на економічну скруту, не дивлячись на повальну критику, яка тоді чомусь йшла на уряд, і не тільки іззовні, Арсеній Яценюк пішов на те, аби розглянути і потім внести в парламент закон про державну підтримку кінематографії. Революційний, до речі, який вперше відкрив шлюзи до різних способів фінансової підтримки кіно. І ще коли прем'єром був Арсеній Яценюк, а спікером був Володимир Гройсман, в першому читанні цей закон про кіно пройшов. І зараз ось, буквально 2 тижні тому, ми ухвалили ще 2 додаткових закони, зміни до бюджетного і податкового кодексів, які остаточно розблоковують нову фінансову підтримку кіно і відкривають шлюзи для наших кінематографістів. Є результати вже за ці 2 роки, по суті дії? Є. Цього року рекорд по кількості прем'єр. До кінця року планується 33 щонайменше прем'єри українського кіно. Повного метру, короткого метру, документалістики і інших речей. Уже зараз ходіть, подивіться фільм «Сторожова застава», який б'є всі касові рекорди, і ви побачите, ми побачимо, що українці скучили за власним кіно і хочуть його дивитися. І нарешті це стало можливо завдяки нашій урядовій і законодавчій роботі. І якщо така темп підтримки кіно буде збережений, то наступного року, за прогнозами, від 55 до 60 прем'єр тільки великого кіно планується в Україні. Не кажучи про телесеріали, які нарешті
телеканали можуть знімати, в тому числі і за державної підтримки, що дає можливість ось цей новий ухвалений нами з вами закон. Це велика справа, проти якої завжди російські і ФСБшники, і так звані діячі культури гострили свої списи. Ми порвали це замкнене коло, заборонили їхнє мило антиукраїнське, сприяємо своєму кіно, і ці результати стануть уже помітними, вони вже є помітними, а будуть ще більш помітніші з кожним роком.